Etsy SEO 2022. На що звернути увагу в лістингу? Новини. Вітаю вас, друзі, з вами Прохоровська Світлана. Я не подала доволі цікаву новину, яка вийшла на Etsy дуже скромно, десь місяць-півтора назад, про опис товару. На що потрібно звертати увагу зараз, на даному етапі, коли ви працюєте з лістингом? Перш за все, зверніть увагу на ваш тайтл. Намагайтесь його писати 40 символів згідно відносно нових рекомендацій Etsy. Хай він буде трішки більший, але намагайтесь писати 40 символів. Коротко, просто, ясно, зрозуміло. А ось такий великий, широкий тайтл ви можете опустити в опис товару. Сам опис товару має бути мінімум від 150 слів, 500 символів. Це теж не моя рекомендація, це теж рекомендація Etsy. Я рекомендую писати доволі великі описи на сторінку А4 та більше та органічно насичувати текст ключовими словами. Чому? Тому що коли ви пишете 1-2 абзаци, ви органічно можете подати максимум в кожному абзаці по одному ключовому запиту вашому важливому. Максимум декілька, якщо абзац дуже великий. А от коли маєте 3, 5, 10 абзаців тексту, то ваш опис буде більш насиченим ключовими словами і зрозумілим для пошуковиків. Потім звертаємо увагу на теги. Підбираємо їх на основі головних ключових слів по вашому товару. Ось ця трійка. Ви маєте звертати неймовірну увагу на ось ці три пункти. Ці всі три пункти приймають участь у просуванні вашого лістингу. Їх потрібно писати на основі ваших ключових запитів по товару. І про новину. Менеджер Etsy у своєму пості ще раз підкреслювала, як важливо працювати над цими пунктами в лістингу, як важливо працювати над описом товару. Опис, тобто пост вийшов під назвою «Оновлення пошуку Etsy. Опис товару в лістингах». Це було подано як новина, але доволі скромна, тому що вона подана була в Etsy Community. Я вам посилання залишу, ви можете перейти самостійно почитати. Посилання буде під відео. І ось що цікаво. Хоча над описом товару Etsy активно працює останні 2 роки, згадайте, що коли ви бачили лайки, подобається, не подобається, а допомогло, не допомогло, про опис товару, про рекомендацію збільшити свій опис і що великий опис товару краще продається. Все рекомендації Etsy, які були виходили на протязі останніх 2 років. А також згадайте, що у кожного Etsy-магазину є пункт в статистиці Etsy Marketing and SEO, які є останні роки. Тобто, якщо ми згадаємо про роботу над описом товару, то роботу цю Etsy веде активно, і ми, як майстри, які продають свої товари, мають вести також активно цю роботу над своїм лістингом. Тобто Etsy все більше і більше переймає правила Google по просуванню. Висновок. Якщо ви хочете просувати свої лістинги та Etsy-магазин, щоб ваші рекламні лістинги на Etsy вигравали по кількості показів у конкурентів, працюйте не тільки над тайтлом та 13 тегами, а й над описом товару. Одного або двох абзаців для просування вашого лістингу на зараз недостатньо. І недостатньо написати що-небудь, якийсь доволі короткий опис, якусь маленьку структуру по вашому виробу. Фактично ми згадуємо ось цю головну частину відео. Ви маєте працювати тайтл, опис товару і 13 тегів. В кожному оцьому пункті має обов'язково бути ваші ключові запити. Якщо у вас є запитання, запитуйте. Якщо вам цікаво прочитати про Etsy SEO, оновила книгу, навіть є українською мовою, що з цього приводу дуже радію. Є російською, кому цікаво, можете почитати. Загрузіть ці книги, почитайте і починайте працювати над вашими лістингами. Зараз літо, якщо ви викладаєте нові товари, якщо ви поліпшуєте свої лістинги до високого сезону, до осіннього сезону продажів. Бажаю вам удачі і успіхів у всьому. А ще слава Україні!